перша анексія Криму і те, якими міфами і наративами наповнювалась оця приналежність Криму до Російської імперії, вона є дуже вагомою і вона відгукувалася протягом довгого часу і відгукнулася в 2014 році, що зрештою і підштовхнуло до окупації Криму. І саме після 2014 року більшість цих, скажімо так, історичних дискурсів, вони знову стали актуальними і набули нового звучання. Крим завжди був дуже помітний проросійський рух. В різні роки української незалежності, різними такими, знаєте, рівнями підйому, спаду, але цей рух, він був завжди помітний, він підтримувався з Москвою і дуже часто він стимулювався з боку київських політиків, оскільки завдяки тим чи іншим своїм особистим намірам, цілям, ну, скажімо, виборчі якісь інтереси, теж електорат, більшість етнічні росіяни. І дуже часто київська влада, київські політики, вони дуже зверхньо відносилися до тих загроз, які собою ніс цей проросійський рух. Містечковість та певна відокремленість Криму і учасників тих процесів, суспільно-політичних, економічних в Криму і певна відірваність від загальноукраїнських процесів, вона вдавалася в знаки. Якщо проаналізувати ті наративи, які поширювалися на території півострову в Криму, то ми бачимо якби кілька ключових. Да? Звісно, що це бандерівці, що ми не зможемо використовувати російську мову в Криму, що поїдуть якісь потяги, знову ж таки, з бандерівцями, з фашистами в Крим, будуть там з кимось розправлятися. Це вже було після перемоги Революції Гідності. Російська Федерація фактично на території півострову контролювала абсолютно все інформаційне поле. Тому дуже важливо розуміти контекст, в якому відбувалася окупація Кримського півострову. Ми, звичайно, однозначно розцінюємо це як військову агресію і військову операцію з використанням різних елементів. Один з елементів – це інформаційна і пропаганда, інший елемент – це робота з місцевими так званими елітами, яких фактично вже на момент вторгнення в тому числі йшли певні домовленості і взяття їх під контроль шляхом тиску або підкупу. Да, це, власне, про інформаційну складову я говорила як пропаганду, але в тому числі це взяття під контроль певних інформаційних майданчиків. Да, тому окупація Криму, вона хоч і офіційно почалася в 2014 році, але все, що відбувалося на момент 2014 року, воно свідчило про те, що Російська Федерація готується до певних операцій. Продажные киевские средства массовой информации обвиняют Россию в аннексии Крыма. Киев никогда не хотел нас слышать. З одного боку, місцева кримська влада, вона готувала всі умови для такого легкого захоплення Криму. З іншого боку, в суспільстві кримському не було якихось там, знаєте, радикальних змін, які би свідчили про те, що більшість кримських людей хочуть, скажімо, відсторонитися від України і піти до Росії. Ну, відомі соціологічні дослідження, скажімо, в листопаді 2013 року, це робив центр Розумкова, і якщо я не помиляюсь, одна третина опитуваних, які виказували думки про те, що Крим має бути у складі Росії. Всі інші говорили, що це є і має залишатися українською державою. Коли наконец Україна пішла по демократичному європейському пути розвитку, надіялися, що наконец-то вот буде нормальне государство, вдруг в это время нас отрывают и бросают опять в лапы мирового жандарма, в лапы тюрьми народів. Буквально перед початком анексії, десь у грудні 2013 року, я
відправив за своїм підписом, як очільником Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, аналітичну доповідь, в якій зазначав щодо інформаційної присутності українського слова в Криму і у порівнянні з російською медійною присутністю. Виявилось тоді, що в Криму діяло де-факто лише три видання українською мовою. Це відомча газета «Флот України», газета Військово-морських сил України, це газета «Кримська світлиця» з відносно невеликим накладом, і це вкладинка в газету «Кримські звістя», це видання суспільно-політична, воно виходило під егідою Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Дуже багато вимог українського законодавства Криму взагалі не реалізовувалося. Ну, скажімо, в Криму було більше, ніж 500 середніх і навчальних шкіл, із них лише 7 чи 6 з українською мовою навчання і 14 кримсько-татарською, всі інші російською мовою. Або в Криму всі органи державної влади і управління, вони використовували у своєму діловодстві виключно російську мову. Якщо хтось хотів би сказати, що були якісь обмеження мовні, чи ну, абсолютна домінанта російської православної церкви і відкриття будь-якого іншого храму, і не лише мусульманського, а, скажімо, Української православної церкви Київського патріархату, чи греко-католицького, чи взагалі католицького храму, як це в Севастополі було, лише за дозволом Української православної церкви. Крім якихось моментах свого життя, він повернувся до Російської імперії, коли російська більшість через органи влади, легальні органи влади, вона вирішувала питання виключно в інтересах російської етнічної більшості. Увесь цей міф про мирне вхождення Криму в состав Російської імперії, воно дуже болюче нагадує нам про мирне приєднання 2014 року без єдиного вистрілу. А цей міф про мирне вхождення Криму в склад Російської імперії став надзвичайно поширеним. Він дуже глибоко вґрунтований в літературу історичну, в літературу художню, виявлення не лише самих росіян, а й усього світу про ту першу анексію. І фактично це є певною мірою легалізацією цього. Все, що почалося з того, як побиття студентів на Майдані відбулося, і все, що відбувалося далі, до початку окупації, до власне до перших пострілів в Криму. Все це справляло враження чогось нереалістичного і здавалося, що ну, треба докласти зусиль і дуже швидко все скінчиться. І багато людей докладали зусиль, але, напевно, розуміння того, що це надовго, прийшло трошки пізніше, як і розуміння всього того, що відбулося, аналіз всього того, що відбулося. Я не хочу жити в Росії, де говорять, як потрібно мені жити, де вказують, куди мені потрібно пойти, де флаг моєї сади не розрішають. Ну, напередодні відбувалися дуже такі бурхливі події, і ті процеси, які відбувалися в Криму, вони ну, дуже нас непокоїли, бо ми бачили, як керманичі того часу, кримські, вони вступили на шлях прямих переговорів з Москвою. І коли стало відомо, що 26 лютого призначається позачергова сесія Верховної Ради Криму, ми спробували умовити керманичів Верховної Ради Криму, щоб не проводили в цей день сесію, а провели необхідні консультації з Києвом згідно української конституції щодо прем'єр-міністра Криму і таке інше. Але вони відмовилися і призначили сесію нібито з таким загальним таким порядком денним щодо громадсько-суспільної ситуації в Криму. Але нам всім було зрозуміло, що вони будуть приймати якісь рішення, які просто відкриють шлях до відторгнення Криму. Зараз реєструється закон о запрошених виборах
Верховный Совет Автономной Республики Крым. Что касается присоединения Крыма к России, в том случае, если это будет позиция референдума или Верховного Совета Крыма, мы будем эту ситуацию изучать и будем изучать ее, наверное, достаточно быстро. Контакты с иностранными дипломатами или с иностранными гражданами на каком-то официальном уровне, это по действующему законодательству, это прерогатива МИДа Украины. И если кто-то там пытается встречаться, о чем-то там говорить, то вообще-то он выходит за рамки правового поля. 25 лютого ввечері відбулося засідання Меджлісу кримсько-татарського народу. І рішення було схвалено на утро 26-го провести всекримський мітинг підтримку на захист територіальної цілісності української держави. Кримські татари своє майбутнє бачать в складі незалежної України. Це наша територія, і вона має і буде обов'язково в складі української держави. Таким чином, 26 лютого вранці ми зібралися для того, щоб не дати Верховній Раді Криму прийняти рішення, які могли би кинути Крим у таку прірву безглуздих рішень. Сесія назначається з одною ціллю – для того, щоб сьогодні предприняти дії, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России. Мене не було в Криму на той момент. Я активну участь брала у Революції Гідності. Відповідно, ви пам'ятаєте те, що режим Януковича фактично пав. Він якби біг з Києва на територію Російської Федерації. Відповідно, почалися вже похорони Героїв Небесної Сотні, да, всі наші оплакування. Але паралельно з тим, що відбувалося в Києві, в інших містах по всій державі, відбувались події на території півострову. 20 чи 21 лютого були події у Севастополі, потім пізніше це вже відбувалося у столиці Автономної Республіки в місті Сімферополі. Тоді кримські татари і українці, взагалі представники різних національностей, вийшли під будівлю Верховної Ради Криму і говорили про те, що вони не дозволять приймати якихось неправомірних рішень. Ми тоді це спостерігали все дуже уважно з Києва. Я спілкувалася зі своїми рідними, друзями, які перебували, власне, в гущі цих подій, прямо зсередини. Та? І насправді ми всі думали, що після того, як мітинг завершиться, да, то це фактично є певною такою перемогою для України, для українців, для кримських татар, але так не сталося. 26 лютого я був у Львові, і тоді події, які були на площі в Сімферополі, я спостерігав зі своїми друзями, зі своїми близькими, бо частина з них була там. Я тоді повернувся з Києва після Майдану, і я пам'ятаю ці події, коли на Майдані ми хоронили Героїв Небесної Сотні. І здавалося, що те, що відбувається сьогодні в Криму, має мати закінчений фінальний акорд в перемозі Майдану і демократичних сил. І тому той мітинг 26 лютого, який відбувався біля Верховної Ради Криму, здавався, що він закінчився власне от такою перемогою і проукраїнських сил, і Меджліс кримськотатарського народу, і власне всі ті, хто підтримував європейські прагнення України. Але це була пірова перемога. Шосте число мене застало з телефоном в руках. Від самого рання почали телефонувати місцеві журналісти, влади, що відбувається, чому навколо тих частин та підрозділів, які знаходяться в Сімферополі, в Феодосії, в Керчі, в Євпаторії, починають з'являтися якісь невідомі зелені чоловічки. До речі, різні
батьків цього твердження, хтось приписує це твердження собі, але в той проміжок часу я досить часто використовував твердження «зелені чоловічки», тому що ті військовослужбовці були без знаків розпізнавання, без шевронів, тому ідентифікувати їх однозначно, що це були виключно військовослужбовці Російської Федерації, було край складно. До того, чому саме в такий спосіб ми комунікували, ми сподівалися, що це певною мірою така собі провокація з боку Російської Федерації, мовляв, покаже свою силу, свої спроможності і заспокоїться. І такий проміжок часу був не лише там 26-го, ще кілька днів після того. Фактично, до початку перших штурмів українських військових частин таке сподівання на те, що все буде вирішено в мирний спосіб, воно і було. Нас окупували чужі іноземні війська. От. То пройшли, їх покропили, щоб Бог їм дав здоров'я. І саме головне, щоб дав розуміння, що вони роблять. Тільки вночі, вже з 26 на 27 лютого, ми побачили, що так звані «зелені чоловічки» захопили адміністративно-політичні будівлі в Сімферополі. Це і Раду міністрів Криму, і Верховну Раду Криму. І тоді вже 27 лютого зранку вже включилась інша парадигма, інший план дій. Наприклад, я там зізвонився з двома моїми близькими подругами Тамілою Ташовою і Сівгіль Мусаєвою. Ми придумали тоді ініціативу «Кримсос». Це була фейсбук-сторінка, де ми інформували людей, що відбувається. Бо бути відвертими, ми не до кінця розуміли, що це відбувається. Це тоді ще не називали ані анексію, ані окупацію. Ми дуже хвилювалися і слідкували за Майданом, який був в Києві, в Україні. От одразу почали теж виходити на мітинги, які були у Сімферополі. І потім, коли вже побачили, що заходить техніка військова, відбуваються такі події, я вирішив виїхати і вивезти свою родину на материкову частину. І також я евакуював колекцію, яку я збирав майже 20 років. І очевидно, що військові операції такого масштабу вони планували заздалегідь. І зараз, чим далі від тих подій, тим більше з'являються відомості про те, що ворог системно та методично готував. Готував свої збройні сили, своє суспільство, свою економіку для того, щоб вчинити той самий акт агресії, анексувати частину території України. І в першу чергу його цікавив Крим та Севастополь. Російська влада в цілому не визнавала в перші дні, що це їхній солдат. Хоча всі розуміли, що це власне солдати російської армії, плюс це казачство, яке було в Криму і підживлювалося всі ці роки до окупації. Я не знаю, хто ці люди, вони не йдуть на контакт. Ключові інституції, медійні інституції, прес-центр командування військово-морських сил, редакція газет «Флот України» та радіокомпанія «Бриз» були заблоковані. І фактично медійно висвітлювати, тим більше оперативно висвітлювати ситуацію у військових частинах українських збройних сил, вони не мали змогу. Ми всі працювали мобільно, користувалися засобами електронної комунікації, стільниковим зв'язком, бо спеціального зв'язку у нас точно не було. І саме в такий спосіб нам вдавалося мати оперативну перевірену інформацію, відповідно комунікувати з нашими колегами з цивільних медіа. І це, до речі, давалося в знаки, бо часто-густо тільки но ворог зрозумів, що українська армія добровільно в Криму зброю не складе, почались штурми, почалась штовханина, почались провокації. І журналісти, саме представники засобів масової інформації, часто густо рятували мир, спокій та фактично життя наших військовослужбовців, бо на камери так звані вежливі люди чи зелені чоловічки поводили себе досить чемно. І тільки під час якихось сутичок між українськими військовослужбовцями та так званими зеленими чоловічками з'являлися телевізійники чи взагалі представники засобів масової інформації,
та ця штовханина припинялася, відповідно, російська армія поводилась більш-менш чимно. Це тривало не досить дуже довго, але тим не менш це давалося в знаки, це давало нам можливість отримати час. Вони сказали, що це Чорноморський флот, морська піхота. Ребята, вооруженные автоматами, да? Просили их не трогать. Ведут себя достаточно спокойно и мирно. В телекомпанию не заходят. То есть в здание они тоже не заходят. Находятся на улице. Мы весь час были в таком ожидании, что хто має на це і можливості, і повноваження, якщо ми говоримо про міжнародні інституції, можливості, якщо ми говоримо про такі країни, як Сполучені Штати, або, скажімо, Німеччина, Франція, Великобританія, що вони зараз поставлять Путіна на місце, але цього не сталося. Необхідно поважати територіальну цілісність України. Нам слід негайно обговорити ситуацію з урядом Росії. Насильство неприйнятне, і світова спільнота має втрутитись, аби його не допустити. Я також вважаю, що у врегулюванні кризи треба залучати ОБСЄ. Слід діяти сьогодні ж. Я і мої колеги працюємо над цим. Ми на постійному зв'язку із президентом Росії та українськими політиками, аби захистити територіальну цілісність України. Це буде очевидним порушенням зобов'язання Росії поважати незалежність, суверенітет та кордони України, а також міжнародного законодавства. США разом із міжнародною спільнотою підтверджують, що за військове втручання в Україну доведеться заплатити. І якщо все це звести до єдиної формули, то формула ця звучала так: будь ласка, не провокуйте ситуацію. Запобігайте тому, щоб росіяни не приміняли силу. Весь світ шукає зараз вихід з цієї ситуації, з цієї кризи, і він обов'язково буде знайдений. Тобто до нас були звернення, прохання, щоб ми не здійснювали щось таке, що росіяни сприймуть як можливість, підставу для переходу на більш такі жорсткі дії, можливо, і військові. Коли всі військові частини, всі військові об'єкти в Криму були захоплені, а 13-й фотограметричний центр в Сімферополі, який штурмували найманці приватної компанії, яку очолював Ігор Гіркін, тоді внаслідок стрілянини загинув український військовослужбовець, прапорщик Сергій Кокурін. Він перебував на спостережній вишці безпосередньо на бойовому посту. Тоді отримала поранення щонайменше двоє українських військовослужбовців. Ну і, звісно, стало зрозуміло, що український спротив, самозбройний спротив в Криму фактично припинився. Постало питання щодо евакуації частин та підрозділів української армії, які дислокувалися в Криму, на материкову частину. Квітня ми отримали відповідний наказ від свого керівництва в Києві. І, реалізуючи певний план, вирушили з Криму на материк. Про це мало хто хотів чути. Якщо б я тільки один кричав, про це кричали і про це доводили дуже багато і українських, і інших світових політиків. Але світові політики, вони ж теж є дуже різні. І ті, які весь час думають про свою долю як політиків, а це вибори, це перевибори, коаліції, все таке інше, вони намагалися десь віддалитися від такого розуміння, і поки до них, поки оця біда до них не прийшла у лютому 2022 році, і багато політиків вони вже просто не мали можливості нехтувати цією загрозою. Вони її розуміли, вони усвідомлювали цю загрозу, починаючи з того моменту, як Росія захопила Крим. Я в цьому впевнений. Ми не можемо сказати, що є справедливий мир без повернення всіх територій наших людей. І, звісно, що стабільного миру ми для всього світу, для України і для Європи не зможемо забезпечити без відновлення контролю над територією
Кримського півострову. І насправді дуже важливий аргумент, який ми завжди наводимо нашим міжнародним партнерам, що територія Криму – це територія, де проживають корінні народи. Це три корінні народи – караїми, кримчаки і кримські татари, для яких немає жодної іншої батьківщини поза тією територією Криму і, звичайно, що України. І чим довше Російська Федерація буде знаходитись на території півострову, тим це означає, що культура, ідентичність цих народів, яка зараз під час цих 10 років фактично контролю нею територію, знищується. Потьомкін писав до Катерини в листах, що Крим є надзвичайним місцем. Це рай на землі, це райський сад. Єдина проблема – там є татари, і з ними треба щось робити. Вони завжди казали, що кримські татари – це колаборанти, любителі Турції. І, як показала практика, кримські татари перші були, хто почав допомагати Збройним силам в Криму, коли їх оточили війська російські. Хочу дітям допомогти. Привезли продукти. Закатки, колбасу, сир. Ось таке от. Що, звісно, їм дуже тяжело. Вони за всіх нас стоять там. Кримські татари були зайвими для митрополії, для імперії. Вони були таким рудіментом, бельмом, який лише заважає опановувати ці землі, заважає насолоджуватися цим райським садом. І всі чомусь були переконані в тому, що саме кримські татари можуть стати розмухочем спокійної ситуації в Криму. Чимало навчань, які проводили в той проміжок часу українські військові, завжди ґрунтувалися на тому, що, мовляв, зелені чоловічки, до речі, іронія полягає в тому, що тоді зеленими чоловічками ми називали кримських татар. Певні деструктивні процеси, якісь там рухи спротиву, партизанщина, і ми мали тому протидіяти. І звісно, що зелені чоловічки в Криму з'явилися, але жодним чином вони до Кремли, до кримських татар відношення не мали. От до країни-агресорки, до Російської Федерації – безпосередньо. Крим до 2014 року був майже відсутній в історичній літературі і в історії України. Ці уявлення були суто фрагментарні. І, на жаль, вони такими зберігаються. Якщо ми будемо говорити про саме академічну історичну літературу та шкільні підручники, певні суви, подекуди, навіть тектонічні, відбуваються в публічній сфері. Тобто на загал з'являється розуміння місця Криму в історії України і місця кримських татар в українській історії. Але якщо говорити саме про дисципліну як історію, то це досі величезна прогалина. Крим і кримські татари, звичай, згадуються лише в контексті козацтва, тобто кримські хани і кримсько-татарські вершники. Тобто це суто сусідські стосунки. Тобто тут немає належного вписування цієї історичної сторінки в наш, скажімо так, гранд-наратив. А потім Крим фактично зникає тут же залежить від автора, або до 1944 року, якщо автор свідомий цієї події і хоче її відзначити, згадати, або навіть до 1954 року, до цього міфічного хрущовського подарунку УРСР. Історія, культура, традиції кримських татар, вони невід'ємні від української культури, тому що територія велика, одна, і формування наших народів відбувалося на цій території. І коли ми розповідаємо один одному про себе, ми впізнаємо дуже багато про себе нового. От. І воно спільне з точки зору історії, самої культури, етимології, і наші проєкти якраз спрямовані на те, щоб знайомити нас один з одним. Будь-яка релігія для будь-якого народу завжди є певним фактором збереження ідентичності. Ну, ми розуміємо, в першу чергу, мова, культура, ну, навіть для мене, в першу чергу, це релігія. Якщо б не релігія, якщо б не іслам, то кримські татари вже давним-давно асимілювалися в самому тому Узбекистані і в інших містах депортації. Як набуду, як мстим, і гніму сиротоль мустим, сиротоль невіна, анамте алейгім, гойрім, гнубі алейгім, воно мон.
Всі допомоги, головні. Опір у кримського татарського народу, дух боротьби, він є в генах. Але наш народ в умовах цієї війни гібридної, да? Коли у 2014 році він, в принципі, залишився на самоті. Наші можливості, вони обмежені. Тому за цей рік, за ці роки виросло нове покоління. Виросло нове покоління, є певна відірваність. Але в цілому, я завжди кажу, кримськотатарський народ, він на рівні, ну, на рівні ДНК. Він зберіг це, зберіг цю пам'ять. Пам'ять про те, хто є ворог, де наша батьківщина і в якому напрямку нам треба йти. Поступове витіснення корінного народу кримських татар протягом 19 століття є наслідком дискримінації з боку імперії. Певною мірою депортація 1944 року – це є кульмінація цієї політики, політики детатаризації Криму, усунення кримських татар з Криму і його зросіщення за рахунок переселенців. Після 2014 року можна багато почути про гібридну депортацію. Насамперед, чому вона гібридна? Тому що людей кримських татар не вивозять вже в вагонах товарних, як в 44-му році, їх підштовхують до цього. По-друге, гібридна, тому що політв'язнів кримських татар вивозять з території Криму, вони відбувають вирок десь за межами півострову. Після 24 лютого 22-го року, після повномасштабного вторгнення, після початку примусової мобілізації, люди також почали говорити про гібридну імміграцію. І справді ті процеси, які відбуваються в Криму протягом останнього року, вони дуже болюче нагадують ті самі процеси, які відбувалися в 19 столітті. Таке собі напівпримусове виштовховування корінного народу, позбавлення його цього права на батьківщину. Ви, скоріш цього, взагалі не знаєте про кримських татар. Можливо, ви і не чули про Крим. Можливо, вам не зовсім близькі проблеми пов'язані з Україною як незалежною державою. Але я не можу подумати про те, що ви не дбаєте про свої народи, про свої країни. Ось якщо ви дійсно є політиками, які дбають про майбутнє своїх народів, ви просто маєте захищати їх з захисту кримських татар, Криму і з підтримки суверенітету української держави, інакше все це прийде до вас. Я про це кричу з 2014 року, як я почав виїжджати на ті чи інші форуми. Я почала працювати в окупованому Криму з 17-го року, пропрацювала там 4 роки безпосередньо в окупації, а поїхала через погрози в свій бік з боку російських спецслужб. Що стосується настроїв, ну, власне, в Криму завжди були люди і продовжують там залишатись, які притримувалися дуже чіткої позиції, скажімо так, свободи, які звикли до свободи. Переважно це кримські татари. І, власне, найбільша кількість репресій, так, вона прийшлася на долю цього корінного народу України. Федеральна служба безпеки, відкрийте двері. Откройте дверь! Руки за спиной. Це вже майже 10 років постійного страху. Такої атмосфери, коли ти не знаєш, що тебе очікує завтра. Це, вибачте за це слово, стабільні обшуки. Зранку, коли приходять, стучаться, взламують двері, підбрасують щось, а потім починаються суди, затримання і так далі. Алгоритм цієї репресивної машини
за ці 10 років він не змінився. Він тільки усовершенствувався, якщо так можна сказати. Ці утиски як були, вони так і продовжуються. В принципі, утиски, які є в Криму, так, в першу чергу це утиски саме кримських татар, за ознакою релігійну, в тому числі, в першому числі. Але ми бачимо, що там під утиски підпадають і інші конфесії. Це і Православна Церква України, це і Свідки Єгові, і інші конфесії. Тобто будь-яка вільна думка, яка не, вибачте за ці фразеологізми, не пойот под дудку, да? Вони одразу теж підпадають в якусь там червону зону, у них певні є якісь маркери, а потім все це відпрацьовується цією репресивною машиною. Нас забрали все вже, радіо, телебачення, газети і все. Останнє, що залишилося у нас, наше пристанище. І це забрали. Ми тут абсолютно безправні. Тенденції репресій російських завжди рухаються по колу. Тобто це обшуки, це вигадані, притягнуті обвинувачення, які не витримують жодної критики. Коли ти починаєш безпосередньо працювати в суді і якось знайомитись з матеріалами справ, і читати взагалі, в чому обвинувачують цих людей і так далі. Це такий, знаєте, як конвеєр, коли є вже накатана, обкатана, я так розумію, що обкатана роками в Росії, якась система репресії по відношенню до людей, і вона просто започатковується на тимчасово окупованих територіях, в даному випадку на території Криму. Так, але в нас не тільки Крим зараз окупований, і я думаю, що вона буде і зараз, і далі буде обкатуватись і тільки ставати кращою, скажімо так, в лапках, так, з боку російських силовиків і окупаційної влади. В умовах війни, особливо гібридної війни, мабуть, як на мене, розмовляти про якийсь розвиток буде недоцільним. Зараз йде боротьба на те, щоб вижити, зберегтись. Не йде мова про розвиток, як на мене. Це те, як я це відчуваю. Дуже важко. Так, певно, там якісь рухи в рамках того, що може дозволити там окупаційна влада, і використовувати це як піар, як картинку якусь, щось ми можемо побачити. Але те лихо, та біда, яку вони водночас роблять, ми можемо порівняти, знаєте, з мечетями. Тобто, з одного боку, вони намагаються там побудувати якусь там соборну мечеть, яку там при Україні не могли побудувати. Всі ж розуміють, що це піар-ход такий. А з іншого боку, там, я в обов'язку докладав, мабуть, 16 випадків, коли приходять, вікна вибивають мечеті, вламуються мечеті. І камери встановлюють, і ДНК беруть у вірян, і тому подібне. Ситуація з правами людини, як власне ситуація зараз на всіх окупованих територіях, максимально критична. З 2014 року в нас взагалі з'явився такий термін, як політичні ув'язнені на території окупованого Криму. І власне, кількість цих людей продовжує рости.
Це величезна кількість поламаних доль, це діти без батьків, це постійні обшуки, це виламані двері. І, власне, найголовніше, що з ситуації такого терору, так, який тільки наростає з роками, з нього поки що немає виходу. Ніхто нічого не може зробити в правовому полі. Ані правозахисники, ані журналісти незалежні, які туди приїжджають, ані дипломати, ніхто. Громадянка України, кримська татарка. Цю дівчинку звати Лініє Умерова. Вже більше ніж півроку вона знаходиться за ґратами. Увесь її так званий злочин перед Росією у тому, що Лініє спробувала проїхати до свого батька, хворого батька, в окупований Крим. І тепер Росія хоче присудити їй 20 років тюрми. В ніч з 3 на 4 грудня 2022 року через ускладнення хвороби мого тата вона вирішила поїхати у Крим та доглядати за ним після операції. Так вже сталося, що при перетині кордону вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. Вона його не отримувала з 14-го року, це була її принципова позиція. Після 3 місяців перебування під арештом ми спромоглися добитися, адвокати добилися рішення Верховного суду. Це попереднє рішення першої інстанції було скасовано, її посеред ночі просто видурили за браму. Не надавши можливості подзвонити ні адвокатам, ні родичам, про це повідомивши. І одразу після того, як за нею зачинилася брама, на місце прибула автівка з 4 чоловіками в цивільному одязі, які вділи її на голову мішок і повезли в іншу частину міста. І просто викинули посеред ночі, де вона розгублена, намагалася знайти якусь допомогу. Але на місце прибув наряд поліції, який виписав їй протокол про злісну непокору. Мовляв, вона відмовлялася надати документи, що посвідчують особу. З цього почалася так звана адміністративна карусель, що полягає в постійному систематичному утриманні особи під адміністративним арештом. Тобто кожні 15 діб він продовжувався. Другі 15 діб їй закидали, що вона невчасно повернула телефон після дзвінка, після розмови з батьками. Тобто ще їй дали 15 діб за це. І 2 наступних рази їй закидали, що вона відмовлялася виходити з конвойної машини під час етапування між Бесланом та Владикавказом. Весь цей час вона знаходилася на території Кавказських республік, тобто її там перевозили з одного ізолятора в інший. До речі, є інформація, що на території Бесланського ізолятору вона перебувала як єдина затримана. Тобто не єдина затримана в камері, а просто єдина затримана в ізоляторі. Все буде супер, слава Україні! В першу чергу в мене були проблеми з російськими спецслужбами завжди, як і у всіх, мені здається, незалежних журналістів і адвокатів, які працюють, правозахисників, активістів, які працюють на території окупованого Криму. Російські представники окупаційної влади дуже не хочуть, щоб там працювали незалежні представники різних професій і, власне, роблять все для цього. І це була основна проблема. Нам закривали суди, нас не допускали на засідання, нас затримували на адміністративному кордоні, коли була можливість проїхати так ще туди. Трьом моїм колегам, Тарасу Ібрагімову, Альоні Савчук і Аліні Смутко, був заборонений в'їзд офіційно на територію Криму в процесі їхньої роботи. Мій колега Владислав Єсипенко пережив дводенні катування з трумом і від співробітників ФСБ, і, власне, зараз він відбуває термін покарання за абсолютно надуманою статтею. Я можу впевнено про це казати, тому що я бачила матеріали його справи, була в нього на судах. Справа проти нього не витримує жодної критики. Мені пощастило і поталанило трішечки більше. Мені просто підкинули 2 гвоздички з чорною стрічкою в якийсь момент в хвіртку мого дому. І це стало для мене маркером, що треба їхати. Зв'язок з Кримом у нас відбувається, як і у всіх. Це телефони, месенджери. Спілкуємось, більше співпрацюємо по темі культури.
якщо це стосується якихось проєктів. А рідні, які там залишились, звісно, ми підтримуємо один одного морально. Але важко, і з кожним роком стає важче. Тому що у Росії, в Криму, ми бачимо, як закручують ці гайки, і не кожен може вільно розповідати нам те, що там відбувається. Страх є, і він відчувається. 10 років в Криму – це реколонізація півострова. І ми маємо це чітко розуміти. Тобто це чергова колонізація півострова Росією. А колонізовані землі ніколи не мають розвитку. Колонізовані землі – це про виснаження і самої території, виснаження людського потенціалу, і фактично перекреслення майбутнього на енну кількість років вперед. Це все ми маємо в Криму. Я завжди наводжу в приклад дослідження Інституту масової інформації за 2019 рік, коли Інститут масової інформації проаналізував українські ЗМІ і медіа і виявив, що тематика Криму в них займає тільки 1%. Менше займала тільки тематика Донбасу, це був 0,6%. Мені не здається, що тема Криму зараз в якийсь спосіб зайняла більшу кількість уваги, наприклад, в українських медіа, тому що я журналістка, я можу говорити про цю сферу, так, переважно. А важливість Криму і Чорного моря вже зрозуміла для політиків, для військових. Важливість Криму вже зрозуміла з точки зору контролю над економічною діяльністю України, і не тільки України, а й Румунії, і Болгарії, і Туреччини, і багатьох інших країн. Але загальна спільнота, мені здається, що все ж таки сприймає до сих пір питання Криму як якесь внутрішньоукраїнське питання і, скоріше, питання відносин між Росією і Україною. Дуже важливо говорити про реінтеграцію і працювати над реінтеграцією Криму і інших тимчасово окупованих областей українських ще до моменту звільнення території. Безперечно, як і президент України постійно говорить, як, власне, інші кермани чи нашої держави, те, що ми заявляємо завжди на політичній арені, території, які на даний момент окуповані, вони будуть звільнені. Жодних компромісів щодо територіальної цілісності, звісно, що не може бути. І, відповідно, ми маємо готуватися до звільнення всіх наших територій. Кримська платформа, яка була започаткована, вона, власне, повернула Крим в цю площину перемовин між політиками і, взагалі, розвитку ситуації, обмірковування ситуації, яка відбувається у війні Росії з Україною. Блокада Чорного моря, вона привернула увагу всього світу до цього регіону, і африканських країн, і азійських країн. Всі переосмислили, який саме вплив справляє цей регіон. Тому мені здається, що нам в першу чергу треба говорити з політиками і з військовими. Нам в першу чергу треба їх підтримка. А те, що стосується загального населення, ну, мені здається, що це підтягнеться розуміння. Я думаю, що Україна робить багато, ми можемо робити ще більше, але контекст нам вже зрозумілий. І якщо ми зараз чуємо і згадуємо на рівні досить серйозних експертів та політичних діячів, мовляв, вже колективна Європа готується до великої битви з путінською армією, то ми маємо розуміти, що це обов'язково станеться, і якщо тут і зараз не вгамувати Путіна, його геополітичні та армійські амбіції, буде лихо. Буде лихо, якщо свідомі, здорові, розумні люди цієї планети не об'єднаються заради спільної перемоги над злом. Демілітаризації Криму не буде. І це абсолютно об'єктивна ситуація, якщо ми хочемо жити в безпеці. А це не означає, що Крим має бути виключно військовою базою. Да, у нас є в історії приклади того, як інші країни
розміщують свої бази в досить привабливих туристичних регіонах, і воно все співпрацює. Наприклад, Гаваї, які я дуже часто приводжу у приклад, де є величезні бази американські, при тому це залишається регіон досить туристично привабливим. Але ми маємо позбавитися ілюзій стосовно демілітаризації. Демілітаризації не буде. Я і Захяру із Севастополя, і, власне, для мене Крим – це не просто півострів або місце, де я там працювала і висвітлювала порушення прав людини. Це мій дім, і в мене до нього особисте, не тільки робоче. Тому що все, що я роблю протягом цього часу, так, я роблю заради того, щоб повернутися додому, заради того, щоб обійняти своїх друзів, заради того, щоб вони мали шанс нарешті на гідне життя, якого вони дуже заслуговують. Так сталося, що моє дитинство пройшло в Криму. Мої батьки спромоглися повернутися в 1968 році. І зрозуміло, що моїми такими теплими спогадами є Крим того часу. І від цього в мене біль така пікуча, бо я не тільки усвідомлюю, а на моїх очах руйнується той Крим, який я знав, який я хотів зберегти і передати своїм близьким людям. І в мене дуже багато теплих спогадів, але дуже часто ці теплі спогади, вони покриваються ненавистю. Я ненавиджу тих, які зараз обруднили собою Крим. І це є російські люди, російські солдати. Шайтана, які вбивають, унижають, оскорбляють, насилують, ворують, грабять. І з допомогою Аллаха, іншаллах, ми освободимо цю країну від цих. Іншаллах. Відсотків 30 хлопців кримських татар зараз воюють під іншими іменами, щоб не було проблем в Криму. Більшості кримських татар, я в цьому впевнений, що не може бути нормального життя, нормального розвитку нашого народу в умовах оцієї окупаційної влади під Росією. Крим повинен бути українським.